з введенням правового режиму воєнного стану виникають досить часто запитання, як же ми забезпечуємо військовослужбовців-резервістів, які призвані відповідно на військовий збор. Їх забезпечення також унормовано. Відповідним наказом норми визначені, за якими зазначені військовослужбовці-резервісти забезпечуються речовим майном. Крім того, необхідно зазначити, що на даний час у нас вже є певні напрацювання стосовно удосконалення і, скажімо так, мотивацій зазначеної категорії військовослужбовців. Якщо раніше всі військовослужбовці-резервісти, які були призвані на військові збори, після їх завершення здавали речі, яким вони були забезпечені, тобто це військова форма, спорядження відповідне, таке інше. На даний час розглядається питання можливості здавати зазначеної категорії військовослужбовців лише інвентарні речі, тобто речі, які видаються військовослужбовцям не в особисте користування, а які є власністю військової частини.